Людство поміж всіх своїх вад має одну, що передається, наче генетична хвороба, із покоління в покоління. Воно не шанує своїх геніїв за життя. Але після визнання їх творіння часто густо опиняються у напівзабутті. До імен видатних людей, яких не зуміли оцінити за життя сучасники, можна віднести композитора Йогана Баха. Лише після смерті майстра світ розчув красу його творів. Проте мало спливти ще 100 років, аби музиканти змогли виконувати твори генія на клавесині, тоді як саме для цього інструменту композитором було написано більшість творів. В Україні ж клавесинів небагато, всього 3. Прикметно, що один з них знаходиться в Сумах. Своєрідний музичний дарунок отримують сумчани, коли приходять на концерти класичної музики. На цих камерних концертах клавесиністом виступає відомий український органіст Орест Коваль. Сам виконавець пояснив, що звучання клавесину значно відрізняється від фортепіано. Особливо ж чари клавесинної музики відчуваються у дуеті з флейтою або скрипкою. Тоді твори сприймаються трошки по-новому, вони наче оживають, приносячи подих минулих століть. До речі, електронна пошта пана Коваля виповнена пропозиціями щодо участі у Бахівському фестивалі «Органум», який є знаним далеко за межами Сум і України. Проте нині музики вимушені обмежуватись лише такими концертами у невеличких приміщеннях для невеличкої кількості слухачів. Але вони твердо переконані в тому, що музика Баха мусить лунати за будь-яких обставин. І в Сумах їх слова не пустий звук. Це був останній сюжет сьогоднішньої передачі, а я прощаюся з вами. До побачення. У наступному випуску ви побачите. Україна юридично підтверджує свій європейський вибір. Чого бояться зелені анархісти? Атомну станцію поблизу німецького Кобленца все ж таки закрито, а також інші сюжети. Фантастичний світ, дійсність наче сон, падіння і злет над собою. Від простих ідей до ідей фікс подарує вам